Сполучені Штати вперше визнали геноцид вірмен 1915 року. Президент США Джо Байден оприлюднив заяву напередодні, в День пам'яті жертв. Це одна з його передвиборчих обіцянок. Та крок, який всіляко вітають у Вірменії та діаспорі, може зіпсувати відносини Америки із союзником по НАТО – Туреччиною. Саме вона є правонаступницею Османської імперії, яка 106 років тому розпочала масове знищення вірмен. В Анкарі заяву Байдена вже назвали популістською та порадили американському президенту розібратися з минулим своєї країни.